Впрочем, депутатам вечером было явно не до проблемы скулапов. На кону в повестке дня поправки в бюджет на миллиарды гривен и представление ГПУ о лишении иммунитета Михаила Добкина. Что решили? Далее в сюжете. Изменить бюджет и перераспределить миллиарды гривен по отраслям, принять пенсионную реформу и в первом чтении рассмотреть вопрос о снятии неприкосновенности с нардепа Михаила Добкина. Планы на 2 часа работы парламентариев наполеоновские. Ведь только на лишение иммунитета нужно около часа. Пока ждут начала заседания, в кулуарах вспоминают о коррупционном деле Игоря Масичука. Я хочу передать слово людині, яка фігурувала у справі Масичука, яку на екранах всіх телевізорів нашої країни і за кордоном бачили десятки мільйонів українців. Ця людина стурбована тим, що Генеральна прокуратура і НАБУ, на жаль, не продовжують розслідування у справі Масичука, саботують таке розслідування. Більше того, вдаються до обслуговування ганебних кулуарних домовленостей радикальної партії і влади. Я є заявником по справі Масичука. Відео, яке представив Шокін Верховній Раді, на ньому є я і Масичук. Масичук з мене вимагав гроші та отримав їх. Я хочу звернутися до Луценка, генерального прокурора України. Я хочу, щоб Луценко довів справу до логічного кінця, до суду. І прошу вас всіх, народних депутатів, зняти недоторканність своїм голосуванням з Масичука. Також я запрошую Ляшка, який кричить, що він чесний, Масичука, який кричить, що не брав у мене гроші, та Лозового пройти поліграф на всю Україну. Ровно в 16 начинается заседание, на него пришел и премьер. Просит парламентариев принять и пенсионную реформу, и изменения в бюджет. Мы начинаем розгляд найважливіших питань для нашої країни. З одного боку, це розгляд питання про зміни до бюджету на 2017 рік, які були подані Верховною Радою України урядом, які передбачають фінансування ряду важливих програм, починаючи від пільг і субсидій, закінчуючи розширенням програм безкоштовних ліків, а також лікування важкохворих за кордоном. Багато інших різних соціальних програм, в тому числі і підтримка нашої безпеки і оборони. Дуже важливо, щоб сьогодні, в останній день цієї сесії пленарної, ми змогли прийняти всі необхідні рішення. Поправок ко второму чтению более 300. Некоторые депутатов возмущают. Я хочу, чтобы люди усвідомили, що даною правкою нам пропонується в черговий раз дерибан грошей, які будуть направлені на зміцнення поліцейської саме держави. В той час, як, наприклад, у нас глобальне недофінансування медичної галузі, де медики отримують мізерні заробітні плати, а ми направляємо гроші, мільярди, на національну поліцію, ми направляємо сотні мільйонів гривень на будівництво так званої стіни. Тому я прошу зал не підтримувати цей дерибан і відхилити дану поправку. Но зал не прислушался и поправку протянули. Поэтому нацполиция дополнительно из денег Януковича получит почти миллиард, а в стену закопают еще плюс 300 миллионов. Больше часа депутаты обсуждали документ и в итоге еле-еле насобирали необходимый минимум. 239 за, решение принято. Увидев, что времени на запланированное не так уж и много, спикер и премьер попросили депутатов продолжить работу до 9 вечера. Решение в интересах украинских пенсионеров, решение, которые защищают людей работы. Я глубоко переконаний у том, что все мы выбираемся для того, чтобы нам не соромно было дивитись людям в очи. И это саме те решение, которое позволит нам уже с 1 жовтня 2017 года зробити те, що ніхто до нас ніколи не робив. Змінити пенсійну систему в інтересах українських пенсіонерів. За дополнительні 3 години роботи депутати дважды не проголосували. Спікер почав торгуватися. Продовжити роботу до 9 години вечора. Прошу проголосувати, прошу підтримати. Продовження роботи до 9 години. Зараз буде недоторканність. 230 за, решение принято. После этого приступили к представлению о снятии неприкосновенности с Михаила Добкина. Его подозревают в мошенничестве с землей в Харькове, еще когда тот был городским головой в 2008 году. Обсуждали представление ГПУ больше часа. В итоге с Добкина все же неприкосновенность сняли. Инна Томина, Анна Каменева, Владимир Самченко, Сергей Еременко. Подробности телеканал Интер.